палаці дитячої та юнацької творчості на вулиці Свободи 2/1. В суботу в 9:30 починаються заходи. Почнуться вони з того, що у нас буде проведений майстер-клас по дизайну акваріума. Бажаючі всі запрошуються безкоштовно на цей майстер-клас. В неділю зранку буде продовження цього конкурсу уже в ті акваріуми, які запускалися напередодні в суботу. Будуть запущені рибки, і самі конкурсанти розкажуть, як вони бачать, що вони створили, що вони хотіли показати своїми композиціями, так би мовити, захищатимуть свої роботи. На кращу роботу, що вона візуально має бути красива між собою. Крім того, зазвичай проводиться глядацьке голосування, тобто на приз глядацьких симпатій буде ще приз. І дуже часто можуть бути такі ще варіанти, як за найкращу креативну думку.